Я стверджую, що органи прокуратури областей в цілому – це приватна власність і приватні особи, які не мають права займатися діяльністю стосовно, як і суди Одеської області та інших областей. Всі вони – органи прокуратури обласні, органи місцевої прокуратури, органи судів. Всі знаходяться під санкціями Європейського Союзу, в цілому країн НАТО, західних країн та під санкціями Ради нацбезпеки і оборони України. Слава Україні! Також додатково повідомляю, що ці організації приватні, що і суди в Одеській області, і не тільки в Одеській області, а в усіх областях України приватні і не мають права розглядати ані кримінальні провадження, ані провадження будь-які. Для прикладу, ані цивільні, ані господарські, ані сімейні, взагалі ніякі не можуть робити провадження і розглядати їх. І представництво в судах. Займатися цим вони також не мають права. Більшість судів в Україні – це напівприватна власність взагалі. Або ніким не були утворені, що саме цікаво, як і органи прокуратури в цілому. І всі вони, головне, під санкціями. Тому підписуйся на цей YouTube-канал, поширюй це відео в тренди YouTube. Тут кажуть правду про те, як органи псевдовлади узурпували владу на місцях, створили свої кишенькові армії в цілому, досліджував військові частини Одеси, Одеської області та інших областей. Що саме цікаво, всі частини – це приватна власність. В цілому, детальніше в моєму блозі, в описі до відео. Про приватні суди, про приватні військові частини Національної гвардії та військові частини детальніше в моєму блозі. Також, якщо хочеш стати спонсором каналу, нижче реквізити стосовно цього. Тут кажуть правду. Будь-яка робота повинна бути оплачена. Слава Україні! Ми переможемо. Правдою про те, що ми давно окуповані окупаційною адміністрацією. В цілому, західних країн. І не тільки західних країн, але і фейковою Республікою Україна. В цілому, за основу. Республіка Україна – це перейменоване УРСР, який теж ніколи не був створений, як і Республіка Україна. Слава Бандері!